2-3 тижні тому Чаздій ініціювала акцію «Збережемо ліс, допоможемо українським воякам». Акція була об'явлена во всіх школах. Школярі за тиждень знесли 6-7 тонн макулатури. Ми її реалізували за ці кошти, додавши ще свої власні, відремонтували військову техніку. Нашого сучасного сьогодення і тодішніх подій дуже вдале поєднання, і воно все торкає, чіпає душу. І ми пишаємось тим, що в нас є такі герої, сини наші, дійсно, патріоти нашої держави, які, мабуть, з кров'ю дідів, прадідів понесли в життя от таке і захищають сьогодні нашу державу.